отруйні рослини, гриби. Домедична допомога при отруєнні небезпечною рослиною. З'ясуйте, що відбулося і коли. Викличте швидку допомогу. Допоможіть організму звільнитися від отрути. Викличте блювоту. Промивання повторити 2-3 рази. Після промивання шлунку треба випити ентеросорбенти – препарати, що зв'язують отруту в шлунково-кишковому тракті та виводять її з випорожненнями – смекта, атоксил, ентеросгель, що полегшують стан. Активоване вугілля в цій ситуації малоефективне. Зменшують всмоктування отрути, обгортаючи слизові речовини. Відвар із ляного насіння, рослинна олія, кисіль, збиті яєчні білки – 1-3 штуки. Можна дати постраждалому чорні сухарі. Через 15-20 хвилин знову викликати блювоту і знову вжити препарати. Корисно зробити очисну клізму. Увага! При появі судом важливо не допустити порушення дихання. Тому в рот постраждалого варто вставити ложку, обгорнену бинтом або чистою випрасованою тканиною. Гриби. Ознаки отруєння грибами. Сильна блювота. Пронос. Зневоднення організму. Синюшність губ, нігтів. Холодні кінцівки, поява судом, згущення крові, падіння кров'яного тиску. Домедична допомога. Очистити шлунок від їжі, випити води та викликати блювоту. Пити дрібними ковтками холодну солону воду. Це послабить нудоту. Пити холодний міцний чай чи каву. Мед та молоко. Не вживати алкоголь. Пам'ятайте, не збирайте грибів трухлявих, червивих, пошкоджених. Не їжте гриби сирими. Не збирайте грибів біля сміттєзвалищ, автодоріг, залізничних шляхів, промислових підприємств. При перших симптомах отруєння звертайтеся до лікаря.